вже бачимо, почався, скажімо, не перший сніг. Працюємо в режимі, скажімо, постійного виклику. Першочергові вулиці вже обробляються. Я думаю, за годину буде друга черга. В цьому році вже є майже 70% від всіх тендерних закупівель. Тобто на початок зими ми майже все вже отримали. Все ж таки, скільки тонн соляної суміші наразі вже є? Соляної суміші є 800 тонн. Загального відсіву 1200, це вже пісок з сіллю замішаний, готова суміш до використання. В таку погоду використовуємо чисту сіль, звичайно, пісок не має сенсу, тому що ми його використовуємо в мінус 20 і нижчі температури. Загальна кількість техніки на підприємстві – це 32 одиниці, яку обслуговує 72 людини. По змінах розбиті люди, в середньому 4 зміни працює в стандартну погоду сніжну. Якщо ситуація ускладнюється, то ми, звичайно, залучаємо інші зміни та інших людей. Техніки достатньо? Ну, щоб було достатньо, потрібно на 6 вулиць одну одиницю. Як ми знаємо, у нас протяжність вулиць 527 кілометрів, то я думаю, що техніки було б достатньо, б її було разів 20 більше. Наразі справляємося з тим, як є. Я думаю, що з такою підготовкою по матеріалу, то ми справимося. Міг ще б, в першу чергу ми провели роботу із ЖЕКами, із, скажімо, засобами масової інформації, попросили, щоб довели до, скажімо, автолюбителів, до водіїв, скажімо, прохання, там ще бачення, те, яке нам полегшить роботу. Чому? Тому що, щоб швидко відреагувати на снігопад, потрібно, щоб вулиця була проїзна. Якщо стоїть на узбіччі в тих місцях, де заборонено парковка там чи зупинка взагалі, автомобіль там 2-3 доби, 4 присипаний снігом, звичайно, в години пік, як ми бачимо, то досить важко і проблемно прибрати. То ми стараємося якось попереджувати, якщо люди, скажімо, там, ну, чи не хотять, чи ігнорують наші прохання. Розуміємо, що вивозити автомобілі – це, ну, незаконно, тому що, скажімо, ми повинні працювати у юридичній площині, але такі, скажімо, більш зрозумілі попередження ми, скажімо, ось таким чином будемо робити, як кажуть, блокувати, скажімо, одне з коліс автомобілів, щоб люди більш так чітко звертали увагу на свої дії. Ми розуміємо, це є, скажімо, такий момент несприємних, але це не є наша прихоть там, чи наше бажання, це є комфорт наших громадян. Скільки займає процедура блокування колеса? Десь около 3-4 хвилин, якщо колесо піддається. Буває інколи, що заїдає, ну там минут 5. До 5 хвилин. А це взагалі робити? Ні, на даний момент ні. Є спеціальний ключ, який... А самому водію це реально зняти самостійно? Без ключання. У нас ключ спеціальний, і він просто-напросто другим ключом не відкрутить.